оффлейн і мід може піти і той, Магнус плюс може піти на керрі, тому вгадувати тут не треба. От просто там що контрить на керрі алхіміка? Ну там морф якийсь, да, умовно може з'явитися. Ну, прибирайте морфа. Якщо думаєте, що Магнус піде керрі, ну, прибирайте в мід тоді герой, який умовно непогано постоїть в темпарку, і в умовного там ще герой, якого ви хочете піти. Ну, морфа прибрали. Бачиш, я, ну правильно говорю інформацію якось. Та шариш щось можливо. От. Можливо. І що зараз відбудеться? Я ставлю на те, що вони все ж таки зроблять Магнуса мідового. Мені здається, що їм треба робити так. Чому? Бо Магнус рефармить. І дає якийсь там темп з блінком. А тут, якщо вони будуть качатися цим драфтом, Тімбер, по-перше, програє лінію, два сапорти треба їм рівні. Якщо Магнус буде фармити, то я, ну, я не знаю, кого мід треба пікати. Інвокера. Інвокер в бані, в бані. А, інвокер в бані. Так, да, він давно вже в бані. Ну вони ж кіотації ніколи не залишають майже проти цієї команди. Ердспіріта вони можуть пікнути направо. Ердспіріт непогано. Ну, гірокоптер. Все ж таки, ну, все правильно, Магнус Мід може бути. Магнус Мід, гірокоптер, так. Гірокоптер на керрі. Гірокоптер. Ну, у них є сильний тімфайт. А вони можуть і свапнути Тімбера з Магнусом теж, слухай. Вони можуть поставити три Магнуса і Тімбера в Мід, якщо вони зараз побачать, що СК якийсь іде в Мід. Ні, вони Тімбером точно захочуть алхіміка знайти тут. Я думаю, що тільки ради цього бігнути цей герой. По їх логіці, якщо ні, то я не зрозумію тоді, навіщо вони його взяли. А що, я чесно кажучи, мені здається, алхімік бере фейзи і фармить спокійно. У нього стартовий капітал. Так я ж про це і кажу, що це ж взагалі не можна так думати. Про те, що тобі треба, от Тімбер в силовика дорівнює це добре. Ну ні, ну це ж так не працює. Ні, мені більше подобається Тімбер, якщо ти бачиш, що в мідгеймі йому буде чим займатися. Конечно, тоді він, щоб типу, він і в лейті. Так, коли ти бачиш проти себе Клокверка, там, Андайнга, Трента якогось раніше, типу, прикольно. Ну, коли ти залетів, і корів, і саппортів можеш бити. А як тут вбити саппорті, от поясніть мені, на Тімбері? Ти ж, ну, в рутах застрягаєш. Вігму не візьмеш. Я думаю, що це має бути Санкін Мідовий. І треба добрати нормальний офлайн. Бо в гіро прийти це... Я бачив гірокоптерів проти СК, там вони нічого проти нього не залишають. На чому він грає? На шейкер, я пам'ятаю, на інтернешнл 10-му. Я пам'ятаю, навіть нарізочка була якась. Бістмастер доступний в цілому. Ну, проти гірокоптера, звісно. Зараз кажуть, панкольєри поїхали. Із того, що залишилось, воно в цілому все приблизно плюс-мінус погане в гіро. І от вони так досить-таки непогано закрили цим гірокоптером. Дум в бані, а вони самі його забанили. Панго теж в бані, Дум в бані. Пишіть, ага, реально. Ну, блін, все буде не в комфорті, щось треба обирати. Ви йдете в нагу гіро, боляче буде. Люкан. Ерспіріт, це такий 3СК. Да. Ну, він каже, я розвалю, ти там потерпи, а я розвалю. Тімбер Мід пішов. Ні, ну, тому що вони ЄСа взяли, напевно. Що відбувається взагалі? Я... Ну, тому, напевно, все так і відбувається, що ЄС з'явився. Окей, супер жахливий Тімбер. Давайте візьмемо Ердспіріта, щоб, ну, герой став в мід і просто, можливо, виграв соло-гру. Так, а тепер дивись, тепер в тебе СК, Ердспіріт, і хто там ще третій? Алхімік. І Алхімік проти Тімбера. Так, три мілішники, він просто залітає і... Я не знаю, це взагалі капець. Ну, поставте реально СК в мід, хай кайфує. Якщо СК універсал, він не так сильно від Тімбера страждає. Що ти думаєш? Я в шоці, чесно кажучи, такий класний драфт зліва був, і потім зіпсували. Так, і потім заруїнили, і самі поставили лінію. Я думаю, що по драфту і по лініям в цілому бедбум, звісно ж. Ну, я не вірю в виконання. Чесно скажу, в мене таке відчуття, що, знаєш, ну я дивився просто, як Нован грає на Ерспіріті на цьому турнірі. Він може заїхати на хвилі драйву і просто розвалити в соло. На хвилі драйву. На хвилі драйву, чисто. Так що, давайте. Давайте бедбум. Я за Наві. Тут за Наві? Бедбум, тільки Наві. Наві вперед. Паляниця вперед. Добре, зрозуміло. Дякую, Єгор, за таку змістовну аналітику, да, і ґрунтовну. Давайте переходити до перегляду першої мапи, а перш ніж це почнеться, я вам нагадаю, що дивимось ми цей турнір і цей матч разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. А тепер давайте слухати коментаторів.
Дуже дякуємо студії, всім добрий вечір, раді вас бачити. Так, давайте дивитися матч цей, і я думаю, що насправді матч цікавий з точки зору, що у нас все-таки фаворит групи грає, так? Інован, його банда, ну, мені здається, важко таке передбачити було на старті, ти що думаєш? Таке враження, що вони продовжують дивувати. Ось в першій груповій стадії я був здивований, але міг скинути все, знаєш, там не найсильніші колективи в першій групі десь потраплялися прохідні. І мені здавалося, що їх успіх там був, ну, от виключно на цьому сфокусований, що вони, по-перше, дуже гарно грають Нован, особливо він в неймовірній якійсь формі знаходиться, це вже відмічалося і по попереднім івентам, де його було видно. І з командою, що насправді команда доволі гнучка, непогано гравці один з одним поєдналися. І наразі, окрім того, що самі по собі виконавці доволі потужно, вони і разом демонструють, що файно вміють грати. Найсильніша їх сторона, яку я підмітив по другій другому груповому етапу, це те, що вони ще й адаптивні дуже. Вони за першу мапу кожної серії встигають підготуватися проти номінально сильніших колективів за себе і починають демонструвати просто шалений якийсь рівень гри на другій і третій. Це ми могли помітити, принаймні, по тому, що вони першу мапу в кожній з трьох серій своїх віддавали і потім якось намагалися повернутися. Але друга і третя майже всюди, ну, просто розгром. Ну, це насправді зі спортивної точки зору викликає, ну, повагу. Команда, яка реально віддає перші, а потім отак от катком переїжджає суперника, ти такий, нічого собі адаптивні властивості у людей. А пріфаєром вивчити суперника, а дізнатися, що там потенційно вони драфтять. Ні, вони такі, ні, нам перше треба. Ну, сильні колективи у свої праймові форми плюс-мінус так і робили. Бувало таке, що перші просто не те, що навіть віддавали, а заздалегідь там на 10-й хвилині писали GG і йшли далі. От Нован адепт якраз отакої доти був, коли він грав ще там із соло в команді, коли вони трощили все і всіх. В Наві, на жаль, такого не було вже, коли Нован грав. Наві давно, на жаль, не було. Нічого такого. Востаннє, коли писали GG Наві і потім дві наступні забирали, це, мені здається, реально ще часи. Хвоста, Денді. Такі невпевненості, та пофіг. 9 хвилин, ми це не вивезли. А Клавіжен, Сноурю, як же забувати можна? Ну, вони ж не писали там рано GG, вони там до останнього билися. Може... Ну, вони боролися. Да, може, Спіріт все-таки виграє. Такі, трошечки, дайте в лейт зайти сам, тіді, він розкатає. Так, Нован в мідлейні стоїть проти Тімбера. Цей матчап, я не знаю, ну, один з найпопулярніших на цьому турнірі, мені здається, мідлейн. Отакий. Ми з тобою неодноразово це коментували. Так. І ми ж почали з гри, пам'ятаєш, Сумаїла, де він прийшов проти Тімбера. І здається, про такі атаки і виграв. Точно, він проти ББ вони грали тоді. Він про такі атаки так, і стояв. Так. Да, і так. Ось з тих пір більше немає враження, що Тімбер має якусь критичну перевагу. Я навіть, чесно, не знаю, з чим це пов'язувати. Здається, у сучасного Тімбера просто не вистачає мани підспамити Ерспіріта рівно стільки, щоб того вижити. От він на пляжі стикілиться, він збирає біги руни, швидко то робить, потім повертається поновлений. У нього є здібності, з якими він швидко може розбити хвилю і потім займатися своїми справами. І тому Тімбер більше сфокусований на своєму фармі, але і йому, власне, нічого на заваді стати не може. Невеличка агресія була на верхній лінії. Взагалі, доволі важко стояти на лінії проти гірокоптера і Наги. Нага може фронтлейнити непогано, багато ресурсів з тебе вибивати, ну а гіро розстрілювати з будь-якої дистанції майже, що в цілому мусить поскладнити тут роботу для Сенткінга, роботу по здобуттю собі високого нетворсу і потім реалізації свого персонажа у грі. Але початок, я б сказав, що у них непоганий. Там був епізод навіть, де вони ледве не вбили цю сирену. Ще й два герої такі... Ну, Сенткінг, мені здається, один з найнеміцніших хардлейнерів, які взагалі є в доті. От він просто, йому навіть не личить стояти в хардлейні. А тут підходить Нага, фиркає на тебе, гірокоптер з руки розбиває. І, ну, полишили. Я піду стакну. Я піду стакну, не загине. Це класичне. Не загинь, я пішов стакати. Ідеально, абсолютно. Відпулили зараз гравці ББ. Просто ідеально, щоб ФБ був забраний їх опонентами. Угу. Трошки менш дефолтний. Приємно від того, що Мірецько отримує сейв. Не здох. Так. Класика. Ну так. Ну, Мірецька. Ну хоча б все одно так, гроші свої заробили тут, досвід додатково отримали. Ми в цей момент бачимо, що Shadow Demon сховав. А ще один шипвейв чи буде? Вже не стали далі бігти, переслідувати цього алхіміка. Можливо, через варт, а можливо, боялися ще більше ресурсів втратити, тому агресія призупинилася тут. Ну а зверху ми бачимо, що вона не спиняється з самого початку. І аж до зараз ще одне укорінення, правне, Катаомі ризикує загинути, ще один удар, та дійсно він відправляється до таверни.
Так, якби не Dark Willow, то не наздогнав би 100%. Так, слухай, а що там по стіках? Можливо, є стіки, в синки нема кого вдарити, і флек не відлетів через це в Міреску. Яке фіаско. О, знають про Сентрі 100%, тому що прям лупить в цей інвізний Зенсторм. Гірокоптер. А в міді наскільки щільно і міцно стоять обидва мідлейнери? 25 на 4, 25 на 0. Тут трохи збільшена пачка, ми бачимо, рухається в бік Тімбера. До речі, не випадково вона тут опинилася. Мені здається, що Тімбер спеціально якийсь час тримав на собі хвилю для того, щоб стакнути два ренджа і потім утримувати її в зручному для себе. Оп, переміщення, вибач, переб'ю, щоб забрати гірокоптера. Має бути сповільнення ще, гірокоптер знову нага. Цікаво, де нага в цей момент? Сорі, я від... Можливо, я пулить? Від пулю, та, я від пулю маленький спот, не загинь. І воно десь в Діскорді на сервак от їх опонентів. І Нован такий, ось щось мені здається, час настав телепорт кастувати, а не баунті руну знизу забирати. 3 на 0, отакий початок. Початок супер вдалий, з мінусів те, що не дуже гарний фарм я от бачу у Алхіміка. Але Алхімік не був би Алхіміком, якби б не міг вправно наздоганяти. Так, класно, коли у Алхіміка ще й хендікап є великий, коли ти з лінії багато всього забираєш. Ну, а з іншого боку, ну, помучитися тут, потім банально десь стаки, тролів якихось знайшов, чи големів, і все. І собі відновиш всю економіку. Поки наразі у нього дійсно, у нього один з найгірших нетворців серед кріпстатів, точніше, серед корів. Найбільша проблема на центрі знаходиться для нього по цій грі. Ось вона фарми, шостий рівень здобуває, але поки що нікуди не хапиться мовитися, тому що як би там гра не проходила, який би нетворств не мав, але коли блекінбар закінчується, Тімбер тебе просто розпилює. Це неодноразово вже було демонстровано. І тому, напевно, нашим аналітикам шановним більше сподобався драфт ось цей з Тімбером. Хоча, знаєш, драфти драфтами, але ми бачили сценарій, як працює по грі з екстрімами, де вони гарантовано, перша мапа, типу, не прокинулися, друга мапа просто, ну, віддали комп'ютери старшим братам-бустерам, третя мапа, ну, знову спати. Десь таким чином вона виглядає, і кожна серія один в один так відбувається. То так само є сценарії у банди, вони зазвичай першу якраз таки програють, а потім... Ну, Вана вже не спинити. От тільки що підійшла нага, закинула сітку, підтягує до себе. І видно було по мову Тімбера, що він такий, ні, ну ми, цього не буде. Він навіть не розвернувся туди. Нага за це поплатилася своїм життям. Зараз Тімбера можуть спробувати забрати, не штовхнув його. Но Ван ще й не влучив по кіатаці. Ну, зараз камінець один, але демеджу замало. Ну, і за це можна поплатитися, насправді. Пугна. Так, працюють укорінення. Кіатака, мало хітпоінтів, полетіла тичка від Dark Willow. Це п'ятий кіл без відповіді. Оце так реп. До наги взагалі дуже багато питань по цій грі. Там вона пулити відходить, Кора підставляє свого. Зараз приходить на центр, щось там підтягує, намагається щось вдіяти. Але ти ж не можеш гарантувати вбивство, у тебе не такий персонаж. От Міреска, вона може, тому що вона водночас дає там якесь укорінення, якийсь контроль по площині, і ще й може шкодою тобі значно допомогти. Нага сирена, ну добре, кинеш ти цю сітку, а далі що? Ну, добре, ну, підтягнув. Так, так. Вона ще й підтягувала, коли у Тімбера було там 200 хітпоінтів. Ну, він не піде бити. Для кого ти підтягуєш? Таке питання. Якщо ти в соло хочеш вбивати, будь ласка. Ну, але підтягувати для Тімбера, який поранений намагається втікти, свою металеву тушу звідти винести. Оце стягнули, оце під Тімбера спрацювало. Зараз розрізали Крісталіса нещасного. Ну, і Dark Willow буде намагатися дозбирати. Ну, ван, чи є у нього якесь приголомшення? Ні, нічого немає. Тимбер в кулдауні і... Два фрага без відповіді. Це перші вбивства загалом, які були зроблені за рахунок ультимативної Магнуса. Далі Нован, продовження від нього. Хотілося б бачити, безумовно, швидкий спірідвесел. Хотілося б проти Тімбера. Але от я подивився, що хоче придбати Нован. Він просто хоче швидкий блейдмейл купити. Ну і спірідвесел навіть немає на кого покласти. Насправді. Тоді і забудемо про нього. Нован, пилять його. Нован, це ще живий. Розтрусив Тімбера, Тімбера забрали, забирають так само сейва. 2-1 розмін. Саппорти дуже сильно вирішують в цих епізодах. Мені здавалося насправді, що Тімбер встигне розпилити Ерспіріта до того, як загине, тому що дуже ризиковано так от в'їздити в нього. Там але... стіки врятували, так? Стіки і вартость цей стоїть, дійсно, який допоміг там своєю шкодою Тімбера трошки швидше знешкодити. От диви, Костянтин, ти саппорт. Ти маєш мега кіл на Dark Willow.
Тебе можна змусити зібрати Spirit Vessel? Чи ти вже такий ні? У мене Midas Quickbuy автоматично. А потім Аганім і Муншарт, так? Так. Ну все, можна, бо на що голову собі морочити, дійсно. А це стрік, здається, зараз буде відданий. Незрозуміло, за рахунок чого, для чого і навіщо туди було йти. Це просто стрік на 5 кілів. Це просто на халяву віддається гірокоптеру. Будь ласочка, нам половина тисячі чисто кешбеком зараз Дарквілу віддала. Вона йшла туди розбити Віжен, я так розумію, тому що прийшла, поставила сентрі, але на її нещастя там опинився гірокоптер, який профармив, ну, який фармив в цій локації. І більш того, він був там не сама за підтримки своєї Нага Сирени, до якої так питання з точки зору її ранніх переміщень залишаються, але поки що ось в боті правний епізод був від колективу її, зараз вона під кора свого грає, вже більш обережно, більше піклується про його життя-буття. Друзі, нагадаємо вам, що дивимося цю трансляцію та цей турнір за підтримки офіційного спонсора GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за своїх фаворитів чи улюблених гравців чи колективи. Так, Наві вже немає. Сорян. Але ж Наві і не було. Ось, будь ласка, одна погана новина перекривається іншою погане. А мінус на мінус дає плюс. Ще один непоганий епізод від Наги. Вона щойно заблокувала два кемпа. Ілюзію ходить, там перевіряє, що відбувається. Прив'язана ілюзія за ДІМом бігає, дає інформацію, коли ти піде стаки фармити. Насправді це дуже багато розвідки зараз. Хоче кармічно, хоче виправити ту ситуацію, яка була створена на початку. Може, там реально наговорили її всіляких гадощів, і вона така добре, фул фокус. Фул фокус, зараз будемо трайхардити. Знову ілюзії пішли в бік трикутника. Перевірити, якщо, ну там зрозуміло, заблокувати на цей таймінг ви нічого не можете, але от перевірити загалом, що там відбувається, можна. Ну, знаю, що маленький кемп вже профармлений. На легкій лінії 2500 бачимо на руках у Крісталіса. Перший Нетворс, але з невеличким відривом, всього-навсього пів, там, 800 монет він відривається від Тімбера. Все одно у вас при цьому такий само багатий мідлейнер. 4900 є у Earth Spirit, як ми бачимо. Вже таки достатньо бойовий. З блейдмейлом, грейженим черевіком, стіками ти вже в цілому можеш відвертати увагу від алхіміка. Просто, ну, от і блейдмейл, про який мова йшла, долітає якраз йому. Насправді проти гірокоптера дуже крутий артефакт. Ти ж просто в нього в'їхав, натиснув блейдмейл, і що йому робити? Ну, він жодної здібності не може у відповідь протиснути. Йому треба тільки тікати, там намагатися ракеткою якось підкинутися. А від Орспіріта спробуй ще втечи, насправді. Так, ось він смок вихід. Побачили, де Тімбер знаходиться. Чи буде приголомшення? Буде, але не влучно. Нажаття банди, щоправда, підходить сюди ще Earth Spirit. Щоб реалізувати цей самий блейдмейл, можливо, задалеко, але Тімбер буде гинути в цій ситуації. Сон одразу відміняється, перемикається гірокоптер тепер і на Earth Spirit. Дві цілі втрачено заради того, щоб Тімбера тут призупинити. Ну, занадто агресивно ж грали. Та звісно, ну і мені здається, коли ти вже під копом не влучив, все, ну, відміна. Ти вже розвертаєшся і тікаєш звідти. Ну, не очікувала, що вся команда сюди переміщення оформить. Але мені здається, на прорівні таке має бути. Ви так сильно дайвите, у вас тір 2. Ні. Над головою тір 2. Таке навіть розглядати нема сенсу. Ну що вони, заснули, не зрозуміли, що на Т2 або Т3 треба тебе натиснути? У вас там тір 2, тір 3, тір 2 по центру, тір 3 по центру. Ви куди завгодно, просто 4 телепорти з усіх боків світу можете зробити. І через 5 секунд ви вже будете відповідь давати. Ну, не знаю, підкоп дуже такий був. Так, дивись, за пугною ракета летить. Можна буде її тут знищити. Йшла ультимативна від Гіро, ну, звісно, це останнє, що побачила Пугна при цьому своєму житті. А, і Пугна від такого кірі, як гірокоптер, ніяк не рятується декріпіфаєм, тому що дуже багато магічної шкоди у гірокоптера. Мабуть, наймагічніший серед всіх кірі. От він і Луна. От десь можуть конкурувати, але у Луни одна-дві клавіші, а у гірокоптера всі, я б сказав. Дуже бойові на ранніх стадіях. Тому так, Пугна фактично жити і не може під декріпом. Так, Хіро вже в БКБ прямує, взяв собі маленький кріт, цей Крісталіс, і далі БКБ.
Мені, до речі, дуже подобається, коли гірокоптери грають саме таким чином, через ранній блекінбар, ігнорують там десь оцей більш жадібний, але надійний при цьому аганім, який ми вже звикли бачити білд. Тут розумієш, йому треба там трошки ранньої шкоди для того, щоб швидкість фарму матися. Для цієї метою береться Кристаліс, і в майбутньому ще колись він перетвориться в Дейдалус, виросте. І одразу блекінбар, ти бачиш, що граєш проти Сендкінга, ти бачиш, що граєш проти Кунд, проти Пугни, проти цього Спіріта, проти Мірескі. Це все дуже неприємні персонажі. І якщо ти дійсно хочеш бути корисним і допомагати своїй команді доєднуватися, конкурувати за якісь об'єкти, то тобі обов'язково треба цей артефакт придбати. Там Тімбера ще одна спроба була в'їхати, почепити його, але цього разу не вдало. Та і ми бачимо, що тепер вже лячно якось помолитися, вже обирають позиції обережніше бандюки. Все, що було на старті, виграно Radiant. Ми бачимо, що воно все-таки особливо ніякого такого фундаменту не зробили для економічної переваги. Ні, це одна тисяча на 15-й в грі з Алхіміком, де у Алхіміка плюс-мінус СОК було, не сильно тисли. Це не дуже багато. Принаймні, у Сендкінга є нетворс хоча б якийсь, і він може грати по мапі, бо могло бути саме для нього гірше. Мені здається, що навіть якби з Тімбером більше тисли цього Алхіміка, приходили, виганяли його, ну це ж Алхімік, він би повернувся, йому б там двічі стакнули, і вже він весь цей нетворс здобув собі знову. А ось те, що Сендкінг близький до того, щоб придбати собі Блуздон, це вже може бути проблемою на дистанції. От зараз так, оцю подвійну пачку енджентів зафармити, і це готовий Бладстоун для нього. Подивимося, чи допоможе це йому нормально Берострайк натискати. Це ж не є абсолютною панацеєю, а Бладстоун тобі клавіші не сильно допомагає натискати, але дійсно витривалість буде достатньо висока. І 12-й все ближче і ближче, з другою ультимативною, з розкаченим піском, з Бладстоуном. Ну, шкоду знайти буде важкувато. Треба реально все встромлювати тоді буде в Сендкінга, але це розв'язує руки іншим корам. 2000 перефарму, Бладстоун долітає. Ну теж ніби хочеться вийти, а з іншого боку, як виходити? Блінку немає, хто буде ініціювати? Треба розраховувати тоді на Респіріта, що він вкотиться ви другим темпом нападе. Та поки ми такого не бачили від оцього віжену. На Алхіміка напали, Алхіміка ультимативно підрублена, але тут вся команда суперника, майже вся, але там вже прямує Тімбер, як ми бачимо через гейт. Магнус, РБ видає Алхімік, вже розпилили його, вибухає Алхімік, невеличке приголомшення, що просто так по одному вирішили підійти. У вас немає тут Дарквілу. Ну, Кері вже загинув, Кері вже немає. Там Шадоу Демона хіба ще вдалося подолати. Гірокоптери якось наздогнав Ірспіріт і самотужки. О, і Нагу ще знайшли. Ну так, тут вже впоралися. Да, отут просто не дуже в кадрі було. У нас Ірспіріт і Сенкінг, я так розумію, що вони вирвалися в гіро просто. Слухай, ну з жахливої ситуації вийшли переможцями. Сили сяйва, бо я не знаю, як це ще назвати. Почалося з того, що Сендкінг трошки розгубився, не підстанив Тімбера, той встиг підійти до Алхіміка, одразу його спилив, не дали йому навіть скинути конкокцію, яку він там розкручував, стояв там 4 секунди майже в приголомшеннях різного типу. І в результаті загинув першим, але ні, ми бачимо, що команда готова дати фізич, і у цього Ірспіріта на диво, але шкоди вистачає для того, щоб бувати цих щасливих. Я просто бачив, що були застанені два герої поруч із Алхіміком. Ну, це коли він загинув, він же вибухає і спрацьовує все одно приголомшення по ворогу, хто навколо. І от просто, а він не задинаєвся часом вибухом оцим? Якщо просто уявити, що він ще й задинаєвся, це ж взагалі імбуха була. Начебто ні. Він же, ну там, один з небагатьох, хто може динаєтися в грі Dota 2. Просто якщо уявити... Ну, добре. Слухай, ти оце зерно сумніву в мене. Просто якщо так, то взагалі ідеальний файт був. Якщо у вас Алхімік ще встиг задинаєтеся і застанете двох героїв, то взагалі все ідеально. Ну, 3К перефарму, щось все одно ББ заробили в тому файті, я думаю, більше був відрив. Так, заходять в спину. Ой-ой-ой, а що це у нас за вікном? Нападають на гірокоптера, гірокоптер вже вмикає БКБ. Ну, і тепер Блейдмейл вже не працює, гірокоптер вимушений тікати звідси. І хочуть Нагу Сирену вбити, але немає чим чіпляти. Магнус повіз Дарквілу, Ерспіріт покотився, далі у нього теж є БКБ. Нападають на Магнуса, у Магнуса РП немає. Розтрусився так само Тімбер, подовжують демедж по ньому. Сенкінг не вміє копати, ми це бачили з 11-ї хвилини. Не може, не повірив в себе. У нього приголомшення в кулдауні просто було. Та як і у той момент, коли
Так, але знаходить. Сюди прилетів вже Номан з телепорту і буде переслідувати гірокоптера. Встигає кріпом штовхнути і відтягнути його назад. І в Блейдмейл ракетка влетіла. Він в БМ натис, і ракетка влетіла в БМ, і він через це ще гірокоптер на останню пічку дав. Оце, власне, причина, чому зараз всі аналітики як один відзначають, що Номан в шаленій формі. Бамодиться. Да, реально, реально. Оця тичка від ракетки, вона вбила гірокоптера. Ну що, сміється Нова, ну гарний нас. Сміється під сміх гірокоптера, і це так кумедно виглядає, наче це. Ага, досі живий Сен Кін. Вбити просто так не можна його, коли пісок плюс... Ой, а що з Нованом почалося? Санкті, ти дивишся на це взагалі? А хоча яка різниця вже, навіть якщо дивиться, то все одно. Вже віддивилися ми все, що можна було. Добре, на це, ну це Санкті точно дивився. Нован виживає в цій ситуації, відхилився ще. Ботом себе помазав, намагався врятувати його, врятував Пуна. Що це таке, що за зона така? Де ти такий був, коли ти за Наві грав? Алло! Ти диви на нього, віжи на нього. Який шок. Та, він отримав РП, його били 2-4 вежі. Здавалося, що не виходять такої ситуації, але Air Spirit, ми бачимо, можливо, все на цьому персонажі. Ще й Пугна неподалік знаходилася для того, щоб підсейвити тіммейти і не дати долетіти там оцим останнім ударом. Таким чином і Крісталіс, насправді ми про нього мало говоримо протягом цієї гри, але він же отримує достатньо спейсу, і ось вже різниця між ним і гірокоптером стає доволі відчутна. А з перевагою в один артефакт сам по собі алхімік може легко розбивати там оцього гвинтокрила. Цей турнір, насправді, от трошечки десь вболіваю я, знаєш, не те, що вболіваю, отаке от емпатичне відношення саме до Крісталіса. Що всі такі Крісталіс, це взагалі не керрі. Він тягне на дно Пупея, та не може бути, він тягне на дно Кузько. Він там тягне всіх, кого Пупей тягне в команду. А по факту ти такий дивишся, так, ну, ось тобі алхімік з'явився, не так і три герої, да? Не Разор, Манкі Кінг і Бладсікер. Виманює бан Манкі Кінга, але інші герої метові теж присутні. І ніби щось виграють. І загалом, може, і реально справа була не тільки в ньому. Все-таки людина топ-2 інтернешнл. Якимось чином сильно якорем не можна бути, щоб прям до топ-2 дійти. Друзі, знову вам нагадую про GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за підтримки офіційного спонсора трансляції. Заходять на фланг гравці Radiant. А вони сюди за руною досвіду прийшли, і так, в агресивній позиції знаходиться Тімбер. Не готовий він цей досвід був до кінця віддавати, але зрозумів, що занадто багато вже ворогів зібралося. РП комбінується зі сліпом і не влучають таким чином. Ну що, Дайер команді залишається тільки відступати, моментально притискаються телепорти, таким чином вони втратять в цій локації і Т2 вежу, і Торментера на своїй половині мапи. Ну це після чого пишуть в чат офайт з ганьбою, мені здається. Отакі мувчики, отакі от файти, які були проведені. Бо насправді перевага зростає вже до дуже великої. І якось все ламається. Клавіші не натискати. Бобер розчилися натискати клавіші. А вони ні, не розуміють, як їх натиснути. Ні, глядачу дуже подобається. Так. Вони не розуміють, як їх натиснути. Більш того, у мене нема враження, що якби там РП навіть спрацювала в Ерспіріта, що вони його б вбили б. Ну так, його кудись повезти треба. У нього там, ну ми знаємо кількість ХП Ерспіріта, там Блейд Мейл. БКБ окей, він до цього, мені здається, витрачав. Там врешті-решт все одно у вас немає такої шкоди руйнівної, щоб його швидко забирати. А поки дійсно перевага суттєва. І стратегічна, і економічна, і всіляко ічна перемога саме Radiant. Там на горі Dark Willow пилять, і, скоріш за все, її запилять. Запилили Dark Willow. Навіть без Тімбера, просто. Десь пивку знайшли без Тімбера. Ну і відповідь абсолютно паралельно, аналогічна. Тут же Аганім готовий у Тімбер Сол, але від нього просто намагаються втікти, викопуються в цей момент на Магнуса. І на гірокоптера, що дуже важливо, нападають. Гірокоптера вже забрали. Нормально, і Магнуса теж туди. А в цій ситуації РП допомогло б. Таке враження, що тут
Тут воно би могло вплинути на цю бійку. Насправді, начебто і непогано, сили темряви хапалися. Побачили, що Ерспіріт полетів далеко. Побачили, що Міреска загинула в топі. Що двох персонажів тут бути не може, що їм треба буде час, щоб доєднатися. І одразу ж напали, там спробували на Сківері з цим Блекінбаром, гірокоптером розстріляти Алхіміка. Але ось проблема, якщо Алхіміка цього не тримати в контролі, а контроль був витрачений в попередньому епізоді, то відбувається, ну, ось таке приблизно з ним. Так при цьому Магнус дуже вдало з Кюром двох привіз. Таке загалом відбувається після РП. Тобто окей, навіть якщо уявимо, що немає РП, він все одно зробив цю функцію, двох героїв знайшов, стакнув привіз. Ну, типу, там РП вже, ну, це розкіш була, ще одне РП. Ти тільки з рефрешером розраховуєш такий файт, що ти двох привезеш, а в тебе ще одне РП є. Ну, врешті-решт, є відчуття, що у гірокоптера просто не вистачає демеджу. А в нього вже нічого не вистачає. Ані демеджу, ані витримки, ані швидкості фарму. Що він взагалі робить на цій мапі? І дійсно, оцей ранній Блекінбар, який мені особисто був до вподоби, щоб придбати, щоб побитися, щоб доєднатися, він в результаті то нічого і не приніс. Ну так, ви просто темпи на інших героях втратили. Гірокоптер врешті-рештою сильно не пофармив з цим БКБ. Так, ти купляєш БКБ, щоб не сидіти в таверні, щоб качатися. Але загалом все одно, ну, все одно в таверні. Це як ДК, який швидкий блін купив. І не можу Ой, не нагадую. І не можу знайти кіли на я сьогодні зранку передивлявся Ліквід проти от якраз таки банди Нована. І там Мікі, Керрі, ДК, спочатку Блінк. І на момент придбання Блінка у його команди 3000 перевага. Ага. Один момент з Блінком, і у команди вже нуль перевага. Ну, тобто, треба вміти реалізовувати. А ти далі, а ти Блінком ідеш. Ну, це воно ж... Розумієте, воно ж так, щоб від спота до спота швидше бігати там, краще варто. Ні, а потім була послідовність така. Мейдж Слеєр, щоб закріпитися, щоб міцніше бути і ворогу заважати здібностями завдавати. Він так швидко вигравав. Так. А потім ми беремо форстав обов'язково. Мобільність – це життя. Та мобільність – це все взагалі в цьому житті. Угу. Кажеш, ніби ти мобільний оператор. Можна пакет мені не за 350 гривень? Тут могла б бути якась потужна якийсь генерація. Не на мільйон гігабайт і не за 350 гривень. Я взагалі не розумію, як ми прийшли від світу, де пакет ну, на місяць коштував там щось 10 гривень, і тобі треба було коди цей стерти на карточці ззаду і ввести там щось в телефоні. Від з вас завтра буде списано 250 гривень. Слідкуйте, щоб на рахунку були кошти. Звідки в тебе такий пакет? 350 з мене, і мені, я не можу нічого вдіяти. І вони такі, ось вам 800 терабайт. За те можете викачати. Що я маю викачати? Всі відоси пса патрона? У мене вони вже, ну, я з цього з Wi-Fi скачаю. Ну, типу, що мені треба качати? Ну, там реально, ну, там не терабайт, але там щось в районі там 70 гігабайт. При цьому музика безкоштовна, все безкоштовно. Я по 200 мегабайт на місяць витрачаю. Це шок. Це тупо шок, Костя. О, яке доросле шоу почалося у нас. Жаліємося на долю і на ціни. А хліб? А ціни на хліб? А ти бачив? Жах. А крупи купити де? А овочі? Та, забий. В неділю йдемо на ринок оптом закупатися. Це єдиний варіант вижити. Та, ну тут міг би бути епізод, намагалися знайти бійку, і я так розумію, єдиний інший колектив, але швиденько накивали п'ятими сили темряви, ще один глімер намагається втікти звідси, звідкою відкинулася, щоправда, приголомшення одразу по собі отримує, і буде тут гинути. Таким чином вона врятувала гірокоптера, забрала до себе достатню кількість уваги. Дарквіло в соло ходить, лякає тімбера. Так вона постійно ходить і гине сама. Ні, може вона і гине, а вона просто бігає зараз за тімбером, це так м'явно виглядає. Ну, у неї Єул, якщо я не помиляюся, першим артефактом було зібрано, тому вона дійсно може знаходити ці вбивства, але інколи дуже сильно заграється. А у Тімбера немає, де, до себе КБ? Бо цей Єул, він же просто агніт. Ти ви стільки що зібрав? Ну, нещодавно отримав цей Блекінбар, тут РП. БКБ немає? Ні, БКБ є, але... А він навіть не вийшов з приголомшення. Часу просто не дали на це БКБ. Навіть якщо б і вийшов би на тиск БКБ, все одно... Ось Міреска в своєму стилі. Насправді, на таких епізодах можна цю гру ще і закинути, тому що так, гірокоптер в якийсь момент випав і не був загрозою, але це не означає, що він не буде нею у майбутньому. Ну так, ви тільки що 4000 віддали. Перевага була 13 до кілу Ерспіріта і Мірески. 13000 була перевага. Алхімік все як і раніше, він на 5000 випереджає гірокоптера, але, ну, з плином часу це різні 5000.
Воно реально, от вертаючись до нашої розмови, раніше на 5 тисяч що можна було купити? Ого-го. Та все, під Києва. Да, ти реально, ким захочеш, хочеш, я не знаю, в мерію де працюй. Все. А зараз що на 5 тисяч? Ну, пакет на місяць мобільного оператора. Це ми вже зрозуміли, бо ж і відновлювати його. І в 6 разів можеш його відновити, бо всі терабайти викачав реально. Так ти кажеш, тобі терабайти там якісь дають. Ну терабайт, ну там 60 У мене оператор хитрий, він раз на 3 місяці мені каже: вітаємо, акція, ви з наступного місяці отримуєте на 2. Так, тут приголомшення непогане. По сирені, її можна буде знищити. Тут, щоправда, і Black & Bar доводиться розкастовувати. Ще і Fear, Terrorize натискається від Dark Pillow. Ну, дуже багато здібностей завдяки, ну, заради того, щоб одну нагу сирену подолати. То мені раз на 2 місяці приходять сповіщення, типу, вітаємо, акція. Ви отримуєте на 2 гігабайта більше інтернету на місяць. Але на 40 гривень дорожче. Але трошечки доведеться за це розрахувати. Так, постійно так. Постійно, а я і перший пакет, ну не було в мене стільки контенту, щоб можна було його витратити. Реально, поверніть мені оце, щоб стирати. Монеткою стираєш, вводиш код, я навіть не проти цей код вводити. Так, ходити шукати, де продаються взагалі ці карти. СМС-ки по 11 копійок, поверніть. Я реально буду писати, я клянусь, буду писати СМС-ки взагалі. Та коротше так, а впевненість мені хто поверне, знаєш? Новий аромат від Акс? Ну, звісно ж, Костя, звісно. Да, і ви, друзі, можете зарядитися впевненістю від Акс. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами. Напугно. Разом із алхіміком забирають зараз Торментора. Дістається все Dark Willow. Ще одна опція, краще ловити суперників. Тим паче час плине і БКБшки все коротше-коротше стають. У Dark Willow вже нічого не змінювалося, так? First Crown і навколо тебе оці Bramble Maze з'являються, так? А ти шариш за доту. Цікаво, що вони вбили ворожого Торментора на 20-й хвилині рівно, на 21-й там нехай, а свого тільки от зараз, ближче до 30-ї, тому що насправді, якби одразу цим зайнялися, тут спроба на укорінення або на приголомшення була когось почепити, але блінкаути рятують в таких ситуаціях. І насправді Тіпер вже доволі страшний, він стоїть попереду, та Новану доводиться Black & Bar просто і виїздити звідси, і далі без нього, ну от без цього важливого аватару битися буде неможливо. Ну, у Сенкінга є все, Сенкінг копає, він все-таки на нього пішли, зараз гірокоптера дуже сильно проб'ють, у гірокоптера є гіда, він БКБ не витрачає, сліп, щоб врятувати, гіро все-таки не врятували. Ну і Тімбер немає чим зняти з нього цей аганів, намагається пилити його алхімік. Зараз Тімбера можуть пробити, Тімберу дуже боляче. І Тімбер лоу хпшний тікає, тепер хп у нього регениться, алхімік далі за ним. БКБ вимушений вімкнути алхімік, і Тімбера мають забрати. Гірокоптера двічі вбили. Я хотів перед цим сказати, що за всіма ознаками ДМ навіть схожий трошечки на професійного гравця. По цій грі можна заплутатися і може здатися реально, що просто людина з тендином зайшла. Чийсь реально брат молодший, чи ще хтось. І я такий, ну жодного нормального моменту від Сенкінга ми не бачимо. І тут от просто ББ роблять послугу своїм опонентам, вони вирішили йти на ворожий хайграунд, не бачачи суперника, знаючи, що там можна в будь-який момент увірватися, і тут фактично все виправляється Сенкінгом, який увірвався і дав купу демеджу на старті. Ну, бачиш, справа в тому, що вони, як і я, були впевнені, що без аватару на Ерспіріті важливому битися не захочуть тут бандюки. І таким чином вважали, що ніякого розвороту не буде, але ні, підставилися під Сенкінга, приголомшення по двом, чому б не розвернутися. Там у алхіміка було не витрачений, не був не витрачений Black & Bar, він в свою чергу запропонував велику кількість шкоди. А гірокоптер після того, як він зареспаунився Зайгісу, він не те, щоб був заряджений битися, тому що в нього вже половини тіммейтів не було. Ну так, так. Він, у нього був БКБ, але він зараз не рятує. Таке враження, знаєш, можливо, варто було на перше життя натиснути БКБ і принаймні якоїсь шкоди завдати. Якби перед вривом Сенкінга, мабуть, що так. От знаєш, зреагувати на врив Сенкінга – ідеальний мув. От дійсно не треба було б тоді солити той Аегіс. Але просто, що він витратив скільки ХП, коли Сенкінг вирвався. Ну, у нього лишилося там 10%. Ну, 10%, так. Ну, після стану він втратив лише 50, а далі він намагався відступити, це все в фісках. Ну так, снага сліп дала, він ще розраховував на сліп. Та здох і здох. Ой, сорі. Краще й не скажеш. Так, ну і Торментера вирішили прийти профармити. Для їх колективу це буде перший Торментер. Дуже хочеться і на Shadow Demon, і на Сирені мати у себе в активі цей шар.
але в результаті отримуєш ID. Наш ID, насправді, це ультимативно сильна зброя тут. Чому? Тому що проти тої самої Мірески ти можеш бігати без ніяких перешкод по тімфайту. Особливо це приємно для твого керрі-гравця, тому що ти можеш в нього натиснути. Він блекінбар свій тримає, тобто не натискає його одразу. І там навіть отримує по собі це укорінення, фіри, будь-що, він продовжує бігти туди, куди йому треба. Ой, Спіріт вже обзавівся аганімом. До речі. Це є насправді дуже, дуже крута зброя, що людина тим паче шарить, а ми знаємо, що Нуван, ну, вправний, вправний Ерспіріт. Те, що я зараз бачу, воно якось більш доросліше, ніж в Санктіті виглядає. От якось отак. Ну, от це, мабуть, Ерспіріт, який найбільш запам'ятався мені. Бо може я ще й серденько віддавав. Ну, Нован найдосвідченіший гравець, ніж Санкті. Там, коли Нован менеджери вигравав в Санкті, чим займався? Я думаю, що перший ходив, клас приблизно ходив. Ходив. Ходив, можливо, в якийсь перший, другий клас. Ну, тут Гіро близький до Сатаніку, насправді. Ми бачимо, що вже в нього шкоди вистачає з Дайдалосом. Треба тільки міцності собі підняти для того, щоб тебе Алхімік не знищив. В свою чергу, якщо Алхіміка там вже близький, або навіть є, от я не помітив, Ебісал, то Сатанік не врятує ситуацію. Сатаною все одно краще. Нам пан Обсервер зараз покаже. Навіть ні, поки що... Навіть при проломщині. Поки що Башеру немає, тому... Насправді, я б сказав, що зараз найкращий момент для Дайр команди конкурувати за якісь об'єкти. На наступному Рошані мусить вирішитися ця гра. Я 2 хвилини до нього. Ерспіріт зрозумів, що у нього вже все, що треба, є. Йому просто треба... збільшити кількість того, що у нього є. Він збирає рефрешер прямо зараз. Ну і, друзі, поки у нас невеличка просадка в грі, подивіться на правий кут, точніше, на правий фланг вашого екрану, і по QR-коду переходьте за посиланням. Патронатна служба спецпідрозділу Тимура Гурмоу потребує допомоги у відновленні поранених бійців, які виконували надскладні завдання. Ви знаєте, що Гурс займається безпосередньо цими суперскладними завданнями. Давайте разом підтримуємо наших героїв, захистимо тих, хто захищає нас. Посилання на банку під плеєром є. Та, звісно ж, в чаті теж проспамлять. Долучайтеся копійчиною, гривнею, десяточкою, двадцяточкою, соточкою, скільки є змоги. Реально, у цей надскладний час спробуємо допомогти тому, кому найважче. Нападають. Нован профармлює цей момент нижню частину мапи. Ну, всі чекають Рошана. Рано кудись лізти. На базу не хочуть. Так, мід зламали. Перевага невеличка присутня, стратегічна. За силами Сяєва. Ну, і ось він вихід. Насправді, також дима мани натискається. Там Тімбер прямує ближче поверхній лінії. Побачили Мірезку. Там реакції вистачає, щоб даггером відступити. І, оскільки незрозуміло, де її тімейти знаходяться, то вирішують також відійти. Ерспіріт тим часом відновив ситуацію на нижній лінії. Провів трошечки хвилю. Нагадую, що там барака дальнього типу атаки начебто вже немає. Тому лінія продовжить сама себе розштовхувати. І рано чи пізно комусь з сил темряви доведеться вирішувати це питання. Рошан буде на 37-й хвилині. Якраз під її завершення. Доволі швидкий таймер, та? Там максимум хвилина начебто додали. 38 секунд, чи 30, ну коротше десь 40 максимум, що було там на таймері. Да, так, таке враження, що вже не буде за нього бійки. Хоча мід, дивись, підпушили. Зараз гірокоптер виходить, збирає оці вершки, які по боту у великих кількостях прямують. Туди ще, правда, і ілюзія Нагі побігла, але вона самотужки точно не впорається з цим всім. І буде час ще згуртуватися і встигнути, поки Рошан буде живий. Ну, ми бачимо, що Сенткінг, Ерспіріт також вимушені реагувати на цю всю ситуацію. Ну, не можна залишати лінії так, як вони є. Пачку швидко дійсно відпушили. Єдине, чого не вистачає, ну, обсервер летить в кур'єрі. Просто поставити на хайграунд обсервер, щоб бачити телепорт потенційний. Бо там не все видно навколо аванпосту. Там, ви бачите, Радіан поставили вардики трохи вище. Підход з лісу вони бачать, але там телепорт можна в різні локації кастувати. Мені здається, якусь тепку можна просто не помітити на дайрівський аванпост. Ну і тепер всі зникли з мапи. Всі зникли і має закрастися десь в голові у дайр, що саме зараз обирають Рошана, але схоже, що вони просто віддають Рошана так, бо
не бачимо ми величезного бажання сюди нестися, тепатися, смокуватися. Взагалі нічого не відбувається, вони просто забили на рошу. Ну і будуть вже намагатися з бази дефати. Гірокоптер сильний Defender of the Base. От, але до гірокоптера є чим діставатися, що дуже важливо. Слухай, ну він рапіру собі поставив швидку купівлю. Можливо, з рапірою буде та сама кількість шкоди, яку від нього очікує команда, тому що зараз Тімбру вже важче, він постійно в контролі знаходиться. Магнус трошки випав, від нього очікується хіба що в найкращому випадку зруйнувати позицію ворожу і натиснути непогане приголомшення навіть через блекінбари. Ну а на гірокоптері найважливіша, напевно, функція зараз це завдати ту саму шкоду, яка потрібна, щоб подолати і цього алхіміка, а тепер ще й декілька разів, і цього ерспіріта, велета, ну і Сенкінга в тому числі. Я прям бачу, як з рапірою вилітає кріт в блейдмейл. Гірокоптер просто. Ні, ну статані копичі якось зможе. Та ні, не зрозуміло. На фул хп він себе точно не просадить в блейдмейл. Алхіміка повезло, у алхіміка є гіда. Алхімік досі не мається жити, БКБ вімкнув, ультимативно на нього працює. Він вижив, РП не витрачали. Магнус тепер буде шукати позицію, скоріш за все, для РП, але не забуваємо, що тут якби цей лайн і знизу один єдиний барак. Тобто є за що битися і що дефати. Кріпів на себе відпули, але Ренж, як же Ренж штовхає той барак. Забирає врешті-решт ренжовий барак. Команда Radiant. Ну, чекають наступну пачку. Треба дефати насправді оцей стяг. Чи байтити на цей стяг? Ну. Поки бачимо, що тільки Пугна це робить, не довез Магнус. Врятували його Дарк Віло. Ну і на Пугну нападають. Пугну забрали дуже швидко. Немає навіть куди сюди тепатися, щоб якщо б байбек би натискав. Ну, там блекінбарами розмінялися насправді. Щоправда, зараз буде сліп натискатися і під сліп. Гірокоптер та ні. Просто відходять. Розуміючи, треба перегуртуватися. Там і Пугна ще байбек втисла, повернулася одразу до гри. Хочуть продовжувати цей тиск, розуміють, що друге життя у алхіміка зберігається. Щоправда, блекінбару в нього нема, і принаймні рапіра цей летить? Момент може. Так, вибач, так, так. Там рапіра, там рапіра. Не вона в кур'єрі. Ну, кур'єр поруч стоїть. А якщо він загине? Було б непогано, рапіра все-таки є. Я рапіра з'явилася, спіріта знищили дуже швидко. Далі гірокоптер з рапірою. Ну його не фокусять. Гірокоптер натискає БКБ, має забрати зараз Деєма. Деєма забирає, полетіли далі флек кенани. Рапіра на гірокоптері поки виправляє ситуацію. Двох корів вже забрали. Намагається втекти Дарк Віло. У неї є блінк, вона робить блінк в іншу локацію. Пугна теж сховався в дерева, у нього немає телепорту. Вона після байбеку сюди поверталася, а зараз її будуть знищувати. Вже зовсім ніяких варіантів звідси вийти немає. І можуть перейти до контрнаступу тепер насправді сили темряви по цій мапі. З рапірою, щоправда, гірокоптера треба дуже берегти, тому що ми пам'ятаємо певні епізоди, коли на нього команда вже там десь про нього забувала і полишала його наодинці. Тепер гра змінилася, принаймні, і правила. Ось він вже планує придбати собі аганім поліпшити для того, щоб звільнити трошечки місця у себе в інвентарі і придбати туди більш корисний якийсь артефакт. Ну і Кристаліс досі без Ебісолу. У нього є гроші на цей артефакт, але хочеться і байбек для себе залишити. Мати башер обов'язково. Це абсолютно точно. Але питання тільки в тому, коли його придбати. Можливо, вже під завершення Егісу там слот звільниться, придбає принаймні звичайний башер без Ебісолу. Нерезка продовжує фармити. Айон-диски тут вже стають надважливими. Більш того, немає кому. Хоча, стоп, Shadow Demon може їх знімати. Але він тебе не буде натискати ультимативно. Розрахунок на це, в нього вона одна, аніму не мається, тому, скоріш за все, він захоче саме в кора. Знаходить Тімбер на Dark Willow, трошечки її починає підпилювати та відстанилася, відфірилася, але гірокоптер приходить, ракета буде летіти. Там ще блінк буде зараз. Там ще блінк, а потім може навіть є. На, його вже не треба, Пугна вже допоміг. Встигли Лотус? Так, полетіла ракета у відповідь по гірокоптеру. А там шардик ще є зараз, ще роздамажиться ракетка з шардиком. Ні, гірокоптер в ліс пішов, щоб лінія не розпушувалася цією ракеткою. А цікаво мені, чому вона підняла не Тімбера, а себе. Дуже цікаво. Бо мені здається логічно підняти Тімбера і просто втікти, ніж біля Тімбера літати оце в повітрі. Ну, врешті-решт.
виживаєте. В себе швидше натискаєш, тобі не треба мишею влучати ворога. Ти просто моментально протис, і у тебе є 2 секунди поміркувати, як ти далі будеш здібності застосовувати. Коли тебе зненацька застають, то воно, напевно, логічніше просто. Ні, ну вона ж там скільки? Вона секунди 3 там з ним ходила, пилилася. Ну, окей, прийняла рішення, врешті-решт ми бачимо, все одно виживає. БКБ є. Він реально натис БКБ. 1500 шкоди за останній удар, оцей від гірокоптера прилітає. Ну, насправді тут ні за яких обставин цей Сенкінг не вийшов. І дивись, як швидко в нас ініціатива переходить від одних до інших. Здавалося б, один артефакт, одна оця рапіра. Але як впливає на результат? Ну так, гірокоптер з рапірою, ну його точно не можна недооцінювати. Про це і була мова, коли я кажу, що ну, гірокоптер дуже непоганий захисник саме хайграунду. Тим паче, ну, у вас же все, у вас класична схема. У вас гірокоптер з хайграунду, який вас нормально не підпустить, і у вас Магнус є в команді, який завжди завозить. Ну, такі матчі можна дефати по 40-50 хвилин, можна просто на базі стати. Вам навіть на мегакріпі в якийсь момент стає байдуже. При тому, що банда, ну вони ж дуже добре все в ранній і середній стадії гри робили. Так, так, так. Захід на хайграунд важкий. Ну і гіро, реально, це ультимативне рішення з рапірою, воно прям повністю змінило хід гри. Ну і алхімік зараз випадає. Просто випадає. Нетворс, як ви бачите, в нього ну, на 2000 більше, ніж в... Якщо у нього такий самий нетворс, як у гірокоптера, то це велика проблема насправді тепер. Це означає, що битися один на один він жодним чином не може. От тільки проблема бійки один на один, що гірокоптер б'ється номінально з тобою, а розстрілює при цьому ще й всіх твоїх тімейтів, які намагаються щось підійти допомогти. І не бачили ми імпакту від Аганіму на Ерспіріті. Нікого він врешті-решт не врятував. Ну, просто така шкода з Дейдлусом рапірою. Гірокоптер побіг на гірокоптера Ерспіріт. Тип-аут. Башер був би незайвим загалом, дійсно, тут би мати б змогу відокремити його. Ну, Тімбра мають забирати. Тімбра є Аганім, чи є чим зняти зараз? Ні, поки немає чим зняти, тому вони просто набивають Тімберу голову, а в цей момент вже приходить команда. Ну і Тімбер тікає врешті-решт звідси. Сліп. РП ледве не було натиснуто в сліп. Ця схема вже відпрацьована була командою ББ. Прийшли сюди просто рятувати. У Магнуса не забуваємо, є РП. І він біжить до Алхіміка. Магнус хоче видати в Алхіміка свою ультимативну, але той ховається поки в глімер. Розійшлися. Але може ненадовго, насправді, тому що вже фуловий Тімбер. Там бійка нас настільки довго тривала, що гірокоптер вже встиг повернутися, допарбився бітись по шляху цей рефрешер, знайшов на нього кошти. І ось він знову тут, Black & Bar у нього, звісно ж, буде матися завдяки цьому рефрешеру. І страшно, страшно, тому що алхімік його поновити собі не зможе. Так, 2 БКБ, 2 Сатаніка, все це з Агнімом і рапірою. Це насправді вже завдання із зірочкою. Більш того, Рошана. Там, ну, таймер оцей максимальний майже пройшов, там майже 2 хвилини накинули. Але з гірокоптером спокійно можна дочекатися. Ми бачимо, що вже сили темряви займають якраз таки оцю локацію в верхній частині мапи, будуть тут чекати, будуть ставити собі варди і будуть, звісно ж, їх захищати, тому що зараз від цього Рошана залежить їх перемога у грі і сміливість цього гірокоптера, тому що ми побачили по тімфайту, щойно у нього мінімальні проблеми протискається Black & Bar Тіфаут. Попри те, що він навіть подвійну шкоду забрав руну. Попри те, що він навіть не Nightfall, так? Не допушили. Врешті-решт Radiant, от я все, що можу сказати, вони ніби багато зламали на базі суперника, але мілішний барак на топі, мілішний на боті, мід відпушили і все, і пачки кріпів, вони так і не прямують на базу. Доламайте ту базу, з рапірою все ще лишалися шанси на гірокоптері, але все одно був би постійний тиск. Вам, ну, цим ББ було б важко виходити з бази, щось якось постійно адаптуватися під те, що у вас запушені лінії, ви б не грали в 5-тьох, тому що треба розпушувати, а цього не сталося. І зараз перевага, ну, оці бараки, які знесені в мідлейні та по одному по сайтах, це взагалі нічого. Хекс є вже в Тімбера, видає цей хекс Ерспіріта. Ну і пів хвилини до Рошана, але тут буде файт, скоріш за все, можливо, ще до Рошана. Поставили Віжен, поставили Обсервер, поставили Сентрі, Магнус стрибає, гірокоптер вже тут, у нього є блінк. І він на ньому 2 героїв просто стирає з цієї мапи. 2 персонажі, 2 кори розвалилися в одну мить. Є байбек у них, але схоже, що можливо то вже на деф бази.
і ніяк інакше, тому що, ну, Рошана віддають, ще й дайрівський Рошан, немає куди тепатися, немає нічого взагалі. А летіти через аванпост, і зараз ти просто байбек натискаєш, летиш на свій аванпост, отут вже стоїть хтось, і тебе привозить до гірокоптера. Тому я думаю, що просто будуть сейвити байбеки до захисту хайграунду. Отакої, як все перевернулося. Та, ну, часу трошки є, тому що доведеться зараз гірокоптеру ще звернути увагу на те, що на нижній лінії відбувається. Якось виправити там ситуацію, провести хвилю по тій лінії. Ну, ми бачимо, що виправляє він її доволі швидко. За хек спроба Міреску почепити, знищити. Вона знову притискає Юлу саме в себе. Шкоди поки що не вистачає, насправді, і Бугна вже неподалік готова рятувати свого тіммейта, та Міреска виходить. Чому вона? Ну, я не вірю, що прям так мало часу в неї, щоб не підняти Тімбера. Чому вона не піднімає Тімбера? Який Ганім ще протискає? Костя, давай, ну не треба адвокатом бути Міреске. Мені здається, що щось там дуже сильно... Я не знаю, ну... Ну, а чому? Просто Тімбера піднімемо. Я в такій самій ситуації так само в себе натискаю просто. А навіщо, якщо можна в Тімбера натискати? Тому що мені легше на себе, ну, швидше набагато воно натискає. У вас там всього два юніти. Навіть якщо ти не влучиш по Тімберу, влучиш по собі. Окей, все одно. Він вийшов з Хексу, злякався, що там шкоди, можливо, вистачить, якщо він... Тімбер би вибухнув просто. Все, я репорчу вас обох. Сорі. Неможливо виграти з такою Мірескою, сорі. Ми тебе зрозуміли. Ну, до речі, можливо і не вдасться виграти цю гру, тому що попри те, що так гарно грав Нован на цій мапі, на Air Spirit, але ми бачимо, що в нього кор потенціалу немає як такого, а два інші його кори доволі сильно випали з цієї мапи, вже це можна констатувати, вже не творчі на такі, щоб домінувати, і доводиться чекати, а ось на що, власне, чекати? Є сильний герой з сильним кор-потенціалом, але він постійно Йул тільки на себе тисне, от таке. І просто можна ж у вас матч з Алхіміком, ви просто даєте Аганім. А коли Сент Кінг себе Йулив? Та це взагалі забито. Що ДМ, що 9 клас, це... Я не хочу про це навіть говорити. Не знаю, ти його захищаєш, бо я не знаю, може дружити. Та я нікого не захищаю на цій мапі взагалі. Просто... Що він твій однокласник, ви разом в 9 класі вчилися. На двох у нас 9 класів. А, загалом. Та, ну що, залишається Aegis у гірокоптера, лінії виправили, чи хочуть переходити до наступу, таке питання. Тому що насправді, попри всі нарікання на Нагу ранньої стадії гри зразку, те, що вона робить по мапі зараз, про постійна розвідка, як він блокував кемпи в мідгеймі, пригадаємо, там не давав Сенткінгу розкачатися, ультимативна в нього вже розкривається наповну. Насправді, таке враження, що Дайр можуть просто зайти і закінчити цю гру. Ну так, схоже, що можуть. Ну, гірокоптер вже ультимативно сильний. Може, хоче другу рапіру дофармити на випадок смерті? Залишається ризик ось цей, що ти підходиш там до хайграунду, умовно, стрибає Air Spirit, перетворює тебе в кабінет, жбурляє кудись під свої Т4 вежі, і звідти ти не виходиш через те, що Алхіміка башить. Тобто такий сценарій ще можливий. Чи ти встигаєш натиснути БКБ Саданік і тобі чхати на них? Насправді, ну, опції вбити його, ну, мені здається, занадто мало. Не маєш контролю в БКБ ніякого. Ні, Башер. Ну, ти з єдиним аганімом і сатанікою. Алхімік і його швидкість атаки не можна недооцінювати насправді. Гірокоптер стрибає, ось він камінець, поїхав під Т4 вежі, і тут дійсно буде... Він на БКБ вімкнув, дивимося. Та ну, це нам пофіг на це. О, дякую. Ну, бачите, сліп, все-таки рятувати. Не можна недооцінювати атак спід Алхіміка, тут я повністю погоджуюся, рефрешер натискається. І Магнус дає РП по всіх героях, і зараз Алхімік починає бити гірокоптера. Треба спробувати, гірокоптер отримує сильно по голові, половину ХП вже втратив. Його поки сейвлять, просто в інвіз відправляють, і на відступі Алхіміка вже можуть просто не відпустити. Гірокоптер розстрілює Алхіміка нещасного. Да, не добили трошечки. План гарний, але недопрацьований. Хекс в Алхіміка. Глімер натискається так само в нього, Алхіміка немає зараз ультимативної, чекають. Сенкінг підкопав Нагу, Нагу засейвили, сховали. І Сенкінг, у нього немає Бладстоуну, тому Сенкінг просто гине, ХП собі не відновлює в потрібному рівні. І падає трон потрошечку, тір 4 вежі швиденько ламаються. І у Алхіміка немає ультимативної.
атакованої здібності? А ні, є, він її одразу натискає, щойно вона з'являється, буде спроба стрибнути в гірокоптера, але ні, отримує по собі хекс, приголомшення спрацьовує на себе ж і відправляється до таверни. Далісь на першій мапі, ну, сценарій, він працює. Єйм іде у ворога також сильний тімфайт, є і Тімбер проти Мілі Стрендж Гров, який може вас ходити номінально пилити. Все було ідеально. Зараз, за умови, що драфти більш рівні, та і Манкі Кінга для себе пріоритетного персонажа отримали на дві позиції, мені здається, буде ще легше. Але побачимо. Шановні аналітики вважають інакше. У нас немає причин їм не довіряти. Зрозуміли, де знаходиться варт, попінгували цю область. Бачимо, що Нован пройшов спеціально під вежею, поторгував трошечки обличчям і ніби вірно вказали, де може знаходитися цей варт. Тому глянемо, чи зніметься він, чи ні. Свій обсервер так само встановили на ворожому хайграунді гравці Radiant. Ну і Dark Willow має тепер, я думаю, що з центряком просто зняти цей вардик. Чи немає? Вона просто пішла. Просто пішла. А Юл себе дати перед тим, як йдеш? Ні. Як же ти Юл, ти не відпускаєш? Та звісно, ну це фултін. Я тобі більше скажу, тут буде також Юл, і тут він також буде багато разів себе застосовувати. Тому що є чим в цю мірезку стрибати. Я взагалі не думаю, що він і ДМ взагалі мають щось вигравати в доті. Для мене це нонсенс абсолютний. З умовою того, як і минулу мапу вони грали, якщо вони виграють цю мапу і реально перевернуть все в 2-1, я завалю максимально. Ні, так. Ну прям вигравати, якщо мається на увазі серія, то ще можна повірити, та груповий етап, можливо, не всі команди в однаковій формі, не всі команди однаково гарно готувалися. А ось вигравати з позиції івенту цілого, у мене також, чесно, немає враження, що вони можуть виграти ані онлайн, ані лан-змагання. Ні, для мене диво, що вони мапи виграють, мапи, навіть не серії, просто мапи. Я іноді дивлюся і мене лякає, що це професійний рівень. Слухай, мені подобається, як Крісталіс грає. Він на своєму пулі героїв. Ну він історично, та от у ні, нього було. Ні, я продаємо на інкласа, все. Крісталіс там. Ну я про те, що вони урівноважують, розумів? Типу, що от є там ДМ на інклас, а є з іншої на іншій лінії протилежні Крісталіс, там який дуже гарно грає. Ну Ван на центрі у тебе типу, стоїть. Типу, як у нас Донний Керрі є, але є Богдан Богомданний на п'ятірці, який прям так, тягне так. На так. Особливо на коли на Чені грає. Так, тоді питань немає. Все, я зрозумів. Дякую. Отак і треба мені пояснювати через команду Мама Твереза. Пояснювати загалом, як ти бачиш доту. Так, мідлейні 11-1 бачимо. Жваво починає Шторм Спіріт. Трохи є відставання від Манкі Кінга, і він на старті не затис Шторма. Сильно, бачимо, отримав по голові, але у Шторма потроху закінчується мана. Але згодом розуміємо, що Шторму ботл має вже десь там близько прямувати, чи може вже... Так, вже є. Вже він ботлить водичку. Тому недостачі мани не буде. Глянемо, може, з левелом дійсно, там, з підкаченою Джингу Мастері. А як так вийшло, що тут подвійний кемп вже стакається, на нього запулили? В цей же час на Сенткінга напад, його підтягнули під два койли, там третій ще мусить залишатися, щоправда, у Фінда мани зовсім мало, тому не квапиться, ну не те, що не квапиться, а не може він цим самим третім койлом поцілити, бо насправді тут можна було б і не вийти на Сенткінгу. Та, завдає шкоду, продовжується Мерезка, неприємно пробивати шту Фінда, але в результаті втрачає також велику кількість ресурсів по цій лінії. Тепер ще й по собі от отримуєте нети, її також підтягують. Хоче загинути? Ну так он же він, ну вище, ну так на що тобі та нога клята? Кого ти сейвиш? Вон там... Врешті-решті він не вбив нагу. Мені здається, сефа можна було луснути. Ну так, дичка, стінгер. Я не думаю, чесно, що він там вмирав. Ну, хоча... Якщо спочатку натиснути стінгер, поки СФ ще в укріненні від Мерезки стоїть, потім приголомшити, потім удар, підблокував ще один удар, ну і в ідеалі... Ну, типу, як спрацювати. Роблять професійні гравці, ти маєш на увазі, да? Як мають робити? Ну загалом. Ну, так. Угу. Ну, тоді не було шансів бити СФа. Жодних. О, реально, тут немає віри більше в цю лінію. Ну, дивись, попередньо вони цими самими персонажами проти схожої лінії відстояли набагато краще. Ну, вони там приходили, вбивали ворогів, багато качалися за це, ресурси вбивали.
а що раніше просто пішов? Такий от, такий своєнравний. Каже, ну давайте. Не моє. Так від... А, тут не пули, це ж точно. Я думав, що нога мала птичку дати, це був би прикол відпулити на цей кемп. Не знаю, чому не дають отак пулити на оцій лінії. Я розумію, що це можна дуже сильно обузити. Як раніше... А які тоді опції у офлейнера залишаються? Ну, от, уявімо, тебе залишили один в два. Ти намагаєшся вивести собі хоча б хвильку, оцю одну однесеньку хвильку, ну, так, чотири кріпа підтримати. Єтірка просто тичку дала в нейтралів і все. Так, і вона їх запула на великий або середній кемп. І п'ятірка стоїть і фармить цей середній кемп, а ти дивишся і фотографуєш. Тобто це... Ну так, так. Ну так, ця система і обузилася, до того пригадуємо, як просто хукалися пуджом, кріпчики, там, що вони гинули. На іншів, здається, Енш хукався, і на Енша агрилися між тір 1 тір 2 бокові кріпчики. Ну так, ця вся система. На професійному рівні вона дійсно дуже сильно ламала доту. Оці дивні часи, може, пригадуєш, коли на медузі з сокиркою прорублюєш дерева і стоїш еншентів з нульової, просто фармиш спліт-стрілами, не з'являєшся на лінії, просто тут от. Ну, не тут, інакше було розташування дерев. І ти за Radiant, я просто... Так, ми вже обговорювали, що часи різні бували. Бувало таке, що і не на Крофосі ти приходиш, пасивку вкачав між великими еншентами, стоїш, і вони просто гинуть. Там ти собі підстакуєш просто кожну хвилину їх, і вони з часом просто гниють. Але було і таке, що ти там майже вони там за 3 хвилини догнили, приходиться портати скайвоноздібність, і вони всі гинуть. Бували часи, коли Фуріон на хайграунд залітав, стояв 10 хвилин меда собі фармив, а потім ще 10 хвилин там щось літав, десь лінії розпушував. Ну так, да, це скажені. Скажені часи. Темні часи доти. Monkey King пішов стрибати. Це з мідлейну, якщо що, долучився сюди, але стан він не видав, через це його просто сховали і... Це дуже самовпевнений. Дарма прийшов. Так, це дуже самовпевнений напад. Є Shadow Demon, це найкращий захисний саппорт. Можливо, надія була на те, що той піде зараз робити якісь стаки, і тоді МК рівно в цей таймер вийде і отримує свою перевагу. Але ми бачимо, що воно не все так працює, як хочеться легко, тому залишився ні з чим. І насправді сама по собі ротація, вона вірна, тому що ми неодноразово бачили і на TI, та пригадуєш, як там ці бістмастери приходили, Monkey King'ами били, у нього було там 3000 нетворс на 10, і він потім в результаті не повертався. Навіть проти 33-го, там в деяких матчах групової це спрацювало. Але тут ми бачимо, що якщо є чим захистити свого бістмастера, то він може і доволі так, необережно діяти, далеко виходити і грати на свій фарм. Щоправда, порівняно з іншими корами, та ні, достатньо в нього. Та нормально, нормально, він фармить, та не гірше на... За інших, як ми бачимо. Не гірше за свого прямого конкурента на лінії. Просто той самий Брістлбек. Ми бачимо на своїй лінії не більше має, ніж біст. До того стаки робляться бістмастер, він ще й буде камбекати. Якщо це все не вкрадеться, насправді. Брістл, Бекс, Енкінг, вони там Титан, та вони залюбки самі прийдуть, то зафармлять. Ну, ти то можеш залюбки прийти пофармити, але проблема в тому, що є чим тебе зафармити у відповідь. Є шторм, який прилетить, не буде дивитися, та як це все відбувається. Є СФ з його сильною ультимативною. Ну от, ти мені зараз пояснив, чому Дота цікава гра. Дуже дякую. Так, арена встановлюється, і невже Сенкінг так і не, вибачте, Shadow Fiend так і не вкастує свою ультимативну? Ні, так і не вкастував. Ну, супер вправно все зробив No One. Спочатку збив таймінг на ультимативну Bundle Strike'ом, потім дав свій ульт, потім дочекався Сенкінга. Просто ідеально все. Ось така доля очікує крадіїв, насправді, з одного і з іншого боку. Мені дивно, що Shadow Fiend взагалі на цю авантюру погодився. Пішов туди там щось так, і оці красти, Shadow Raze в них натискати. Кажеш, як майбутній політик. Така доля очікує всіх крадіїв. Це, де поставити галочку? То ось тут, будь ласка. Не буде я нахотів тебе там, розписуватися. Під пунктом, там де зарплатня переходить Костянтину Ракузан Маліні. Яка зарплатня, я вибачаю? Твоя. Або. А, о. Добре. Глобально нічого не втратив, рахувати, а тобі приємно, так? Так, ну і це все профармлюється, тут буде... Та тут майже 8 буде насправді, бо великі кріпи лишилися, з них ще й досвіду. Дуже багато зараз впаде бістмастеру. І гроші ось вони. Да, оцих двох кріпів добиває, я не знаю. Ну, не восьмий, але близький до нього. Сокірки вже на максимум розкачені. Дуже все гарно і дуже швидко все виправляється для бістмастера. Це класична, абсолютно класична гра із бістом. Monkey King. Його не зняли з дерева, сувух вирішив підбити, ну і має летіти звідси шторм.
не давати змогу на собі настакати палицю. Бам-бам! Ще й не отримує приголомшення, через це палицю дійсно не буде настакана. Нован під загрозою тут опиняється. 20 стіків має жити. Арену, так. Арена захисна, але укорінення не вдале. Одне спрацювало, а далі вийшов Easy Storm. Чи тіпають? Ти диви на них. Бачиш, Міреска, просто важко влучити укоріненням, коли вже приголомшення своє витрати в МК. От в ідеалі, щоб спочатку натискав твій союзник, а потім ти, щоб прямо гарантувати влучання. Бо ти можеш і сам спробувати, звісно, але завжди є шанс, що ворог там трошки не той бік стріфанеться, або ти будеш кидати там наперед, а він зупиниться просто і не буде рухатися. Тому по твоїм попередніх розповідях я пам'ятаю, що і Юлом чомусь важко влучити. І Юул влучити. Треба в себе обов'язково натискати. Важко влучити реально Юлом. Я не можу, в тебе ж реально скільки? 10 тисяч ММР? 100 тисяч ММР? Ну, в тебе дуже багато ММР. Зіграй на Міресті хоч одну гру. Та я не буду. І ти потім зрозумієш, в чому проблема Юлі. Я не буду, просто не буду. Мертвий герой. Я граю на Найксі. Міреска мертвий герой. Друзі, на цій позитивній ноті нагадуємо вам про офіційного спонсора GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені команди та гравців. Ну і нехай вам щастить. Так от, ти кажеш, неможливо, да, влучити на Юлом по суперу? Я не розумію, тут якийсь булінг саппортів відбувається просто. Та ти чого? Розумієш, що за це блокують чи ні? Так, а який булінг? Я просто питання задаю, я хочу розібратися. Кібер! Може, я пересяду на роль саппорта. Нападають на Манкі Кінга. МК приголомшення може видати, його поки що сховали. Ну треба давати палицю, дай, щоб вже до Вінду не влучив. Який шок, якби влучив Боша до Вінду. А там неможливо було в трьох влучити. Ну так от, він міг по шторму і по СФу. Краєчком, я думаю, от вони пряму між собою малювали. Ну, важко? Дійсно може, важко, може. Дійсно важко. Це от на рівні як Юл. Було б цікаво, якби він спробував натиснути так, як ти кажеш, і палиця рівно між ними лягла. Це тоді я був би. Це тоді я професійний гравець Дмитро. Так, ну, переваги ніякої немає, економіка, бачимо, в нулі, сягає навіть не сягає однієї тисячі. Ну і Monkey King все ближче до блискавок вже нападає в центральній лінії Storm Spirit, роздамажив трошечки Титана. Титан прийшов покачатися в мід, а у нього вже є шостий рівень. Тобто він тут нічого там кардинального не отримає, окрім грошей і трошечки досвіду. Ультимативно то і так же в нього є, точніше, ну так, да, ну, мусить мати, скілпоінт поки що тримає. А що за дим омани від Сенкіна? Там невже Блінк він собі придбав цього разу на перші гроші і не став фармити Булстон, як на попередній мапі? Було б цікаво подивитися. Ну логічно, могло б так бути. Файджі ліворуч дуже сильний на старті. Так, і ми щойно це побачили, він же просто в пісках стояв, і там і нага сирена, і шторм доволі сильно підгниває, і моментальних приголомшень цих, яких можна подовжувати, вистачає. Тому дійсно на цій стадії вони виглядають дуже сильними, впевненими в собі. Там ще й Брістлбек доволі багатько фарму починає збирати, вже близькі до того, щоб закінчити свій скіпетера Ганіма. Ну а далі можна буде також доєднатися до команди, декілька тімфайтів прийняти. Я б наше до Демені, знаєш, тут просто з нульової ставив собі Аганім Кикбай. Наскільки тут гарна гра для нього, і МК не грає, і Брістлбеку дуже важко, треба одразу там про якийсь блекінбар міркувати. І економіка у тебе на Shadow Demon'і дозволяє, тому що ти ж багато стакаєш, ти отримаєш з цього свій профіт. До приголомшення по СФ, він також зараз отримує свій профіт, укорінення спрацювало, Терорайз полетів, Зарен, не повірив? Виходить. Нован не повірив, що забере? Терорайз просто вдалий був, може не повірив, що в таймінг це зможе зробити. Насправді він би вбив СФ точно, але далі Шторм би його не випустив. Ну так, чи пішов би він чи ні, то це дійсно відкрите питання. Погоджуюся. Оцей розмін, знаєш, не до кінця зрозуміло, чи варто тобі в нього виходити. З одної точки зору у тебе вже тіммейти всі здібності натисли, та, і хочеться цей терорайз реалізувати вбивство. А з іншої точки зору ти розумієш, це твоє життя, ти якийсь час не будеш на мапі, не будеш фармити. Але вбив би СФа, одразу райт-кліком купив би собі блискавки, якщо б калькулейтити ідеально. Могло і так спрацювати. Ну добре, вони ще свої кіли, я думаю, знайдуть. Он сильний демедж, дійсно, розбив нагу, але ось і вона та смерть, яку він той самий не отримав на топі. Так. І Dark Willow зараз під фокусом від Шторма. Шторм підтягує ще до себе. Dark Willow, поки Shadow Realm намагалися сховатися. Чого він так пізно Realm натис? Не знаю. Ну, це важко.
це важко, розумієш? Це в деяких ситуаціях ти... Костя, розумію, як само... Я себе так гарно не розумію, як тебе. Я нереально розумію. Я ніколи в житті нічого так сильно не розумів, як от те, що ти мені зараз кажеш. Ні, ну тут дійсно помилився трошки він. Там же ще ж, ну, там же... Ну це... Це там без квіккасту взагалі в реал не піти. Там ж квіккаст треба налаштувати ще якийсь. А якщо він на Легасі грає? А Легасі ще й не вигадали для Dark Willow, тому що він не було в Варкрафті. А потім ще й натис якраз. Може він її умишує, просто реально... Та може. Та, блін, ну що ми реально, що ми сміємося, насправді? І дивись, Блудстоун з'явився. Всупереч тому, що ми тут з тобою думали, гадали, блінки якісь пропонували, але ще на попередній мапі... Ну, будемо чесні, той Блудстоун мусив спрацювати. Він зробив, ну, виконав своє завдання, від чого його збирали. І не в ньому була проблема поразки. Зараз змінювати стратегію і переходити під ранній блінк немає потреби. Не в ньому той вихід, де вони виходили забирати Тімбера, не підкопали. Потім на топі такий самий файт, де він не докупався. Ні, та там треба було просто розвернутися. Де він ультимативно в землю давав і не міг нас догнати нікого. Не в ньому, да? Думаєш? Ні, точно не в ньому. А чи, як ти одразу адвокат у двох людей? Я вибачаюся, в тебе от настільки скіл високий, що ти можеш одразу двох захищати семі-програвців? Я нікого не захищаю, просто ну, бувають ситуації, коли важче. А бувають ситуації, коли ти мусиш прийняти рішення і відступити. Добре, на кому важче? На Dark Willow з Юлом чи на Сенкінгу з Блінком? З Бладстоуном навіть. Напевно, з Юлом важче. А Бладстоуном? Там ще влучати цим Бладстоуном? Чи даймінги? Ну, насправді так. І, можливо, я просто недооцінюю доту, як явище. Так, Шторм. Сам в кущик якось зайшов, але ми бачимо, що не повірили Силосяєва в те, що можна буде його тут далі почепити. Та і насправді праві вони в цьому, тому що там і Нага Сирена була на поготові ультимативно натиснути і захистити свого героя центральної лінії. Ось він Сенткін. Скається ТП в мід, там у відповідь купується блінк на Бістмастері, і здається, що на цей час ініціатива мусить перейти до сил темряви. Там бачимо, що тут розбивається трошки вартик. Спроба відкинутися укоріненням, але не влучає. Ну і Нован пішов скаутити, шукати, можливо, потенційні вбивства, виганяти з тих, хто тут міг би знаходитися на фармі. На віжені видно, до речі, Сефа дуже гарно, але сам МК не впорається з ним, йому треба допомога, а допомога таке враження, що не квапиться. Ну, вони цю локацію прямують туди, прямують. Якщо Сеф затримається, насправді можна. У нього там ілюзія. Ілюзія, яка все спалить. От тільки що бачимо, що на ілюзіях. Це ілюзія Нагі, до речі, їй треба дякую сказати. Бачимо, що ДМ відправляється в таверну, і його братик Квадратик на Найнкласі так само. Так, дивись, вони зараз ще почеплять тут Елдер Титана, той отримує вже сповільнення. Ні, мани нема у Шторма, тому і виходить звідси Елдер. Реалізували блінк, попри те, що самі сюди бандюки приходили і намагалися цього СФ якось почепити. Ну, було видно, що СФ вже відійшов, вже під вежу, чекає напад, він ще її в МК почав кули натискати. Чи варто було сюди бігти? Ну, схожий епізод з тим, що ми бачили на попередній мапі, де Сенткінг, ЄС і Міреска просто під Т3 вежу дивлять на цьому самому таймері. В якийсь момент їх буває не зупинити. Але, можливо, це і не так погано, тому що знову простору для Кристаліса вистачає, а гнів в нього мається. І от в моменті, коли він доєднається до цієї гри, все може дуже швидко змінитися. Тут, в свою чергу, Оркіт у Шторм Спіріта. Оркіт БКБ такий білд для того, щоб захистити себе і мати в той же час кіл-потенціал Міреску вбивати, ну, до того, як в неї Ю, власне, з'явиться. Близький також Сенткінг до свого блінкдагеру. Там МК, мені здається, на топі знайшов, хто це у нас блакитний. Це Бістмастер з Зейгісом. Краще так знайшов і одразу краще так, втратити його. Збили, так, його просто згілки збивають. Та, ультимативна від Шадоуфінда, така чисто зоні ще ультимативна. Зараз Брістлбека забирають. Ну так, вибили Егіду з Бістмастера, але це Бістмастер за ганімом. Вам, щоб вибити з нього Егіду, треба дуже багато ХП витратити. Вдруге, вбивати взагалі немає опцій. Це тріпл кіл в розмін на Аегіс. І от нам, як вірно зазначають обсервери, 3000 діфренс отримали за час того, як Егіда була. Таке враження, що якби не цей вихід від самих бандюків, то діференс би був нуль. Рівно, у них руна тут досі лежить. А що вона, з часом смачніше стає? Треба її обов'язково залишити?
Зараз би ще Бістмастер, якби перевірив, якби повірив в те, що таке могло відбутися, то забрав би і руну. Так реально, просто стрейфанутися на 50 пікселів і могло б таке... Я ще розумію, коли команди не надають достатньо уваги баунті рунам, ну ти просто не завжди хочеш бігти в ту частину мапи, там зупинятися, перевіряти це баунті, гинути за неї, тим паче... Ну, на Сефа нападають, у Сефа є захист, сейв просто його сховав, БКБ натискає себе, але ультимативно вибухає від Титана. Далі за Нагою, Нагу теж розплющило, мінус 2. І їм поки так, у вас дивись, більше ще треба вежу. Так, дивись, вони ще і Шадоу Демона, потім вежу в мідлейні. Зараз багато грошей їм повернуть собі гравці оцих віженів. Виявляється, можна нападати не на героя за Егісом і лейфстілом неймовірним. Я не вірю. В це важко повірити, але це відбулося. Та, ну і ми бачимо, що штурму поки що якось реалізувати, знайти цей оркіт не вдається. Повертаються всі до фарму. Ну, Есефа дуже вдало підчепили. Дуже гарна ультимативна від Елдера, інакше він би просто вийшов під БКБ. І це перша реалізація Блекінбару, перше натискання, і ти гинеш через секунду після того, як його активував. Насправді дуже неприємно. Це реакція, коли Юл в себе натис, а не ворога. А це він? Та ні. Це ж не він. Це не він. Просто реакція схожа. А 9 клас реально виглядає як 9-класник? Чи ні? Я не знаю, як він виглядає. Пам'ятаю, як він виглядає. Що там ідеєм, як 9-класник виглядає? От Нован тільки виглядає, ніби вже 10-й, може 11-й клас. Як мінімум. Нован прям набагато доросліше, ніж всі його тіммейти виглядає. Ну, Нован, чесно кажучи, мені здається, от в свої там 23 вже виглядав дорослим дядькою. Виходить, що дотери швидко старіють? Та ні, ну у нього Рамзес був в команді. Він же зараз виглядає, ніби йому завтра на цю, на продльонку. Ще лишатися. Також правда. Чи життя тягає його, а все одно... Щось недостатньо, таке враження. Не комітиться просто. Може і ул просто треба придбати? Ну, буде на Дарквілу. Чи, блін, це все одно руїна на Дарквілу. Все одно треба в себе натискати. Та ну, забий, Костя, все. З Юлом, мені здається, нічого вже гарного не буде. Все, ми вичерпали потенціал Юлу на Дарквілу, повністю вичерпаний. І це розуміє Найнклас. І він забив взагалі. Блінк. Так, тільки блінк. І блінк реально в себе можна натискати. Ти реально дабл-тапаєш по ньому і відстрибуєш назад. Все, ну, питань немає, це завжди буде правильним рішенням. На СФ потенційно може бути вихід. Але Бістмастер як гарно стоїть перед ним, дійсно він це перевіряє, ще із блінка встигає вийти, щойно побачив, там десь спреї літають, і можуть бути в цій локації герої, окрім Брістлбека. А ще один смок, власне, нікуди просто використовується і повертається до фарму. Зібрали віздом руну свою, доля попередньої мені невідома, я щось прогавив, напевно, ЄМК забирав, коли в цій локації проходив і профармлював. А, можливо, можливо. Древніх крипів. Перефарм велетенський, якщо чесно. І тут немає алхіміка, який це все балансує. І тут лейт потенціал теж дуже сильний. Шторм нападає на Титана, це дуже легко робиться. Бачимо, що варт, і дія цього варту, вона буде зараз завершуватися. Якщо не зняти прямо зараз, то ви можете просто витратити сентрі. А, там, до речі, є сентряк поруч, просто що... Він його щойно встановив, так. Він побачив варт, і в цей момент вже, ну, напевно, стало зрозуміла його доля. Там шторм полетів, спроба скинути МК з гілки, але... Не вдається там більше ніж 95% здоров'я, тому можна стрибати. Якщо він хоче ці лотуси, я думаю, це МК, у нього просто там мани немає. І МК хоче просто звалити звідси якомога далі, а лотуси забере Бістмастер. 6 тисяч перевага. Перевага величезна. Бістмастер величезний. І інші два кори теж не сильно від нього відстають. Слухай, ну зараз коли буде три Блекінбара матися? Ну поки що два, тому що у Брістлбека він на підході, у Сенткінга я не бачив, наскільки там йому далеко, але є підозра, що там треба буде ще якийсь час там, пошукати собі десь коштів на мапі. Але два Блекінбара можуть виправити цю ситуацію, цю перевагу, там десь вправно натиснути здібності, десь під сон наги, навіть зафокусити героїв, неважливо чи натисне вона чи ні.
це може спрацювати. Я б сказав, навіть мусить працювати, враховуючи кількість приголомшень, таких надійних і моментальних ліворуч, дуже велика. Проблема? Так. Проблема у Дарквілоу, тому що її дуже швидко нищить. Навіть Блекінбар для цього активує шторм. Це дороге, насправді, вбивство. 30 секунд, такого вона зараз з'явиться. Він боявся, що за її спиною буде стояти Кінг, і моментально контрініціює, і вони там його якось забайтять, б'ють просто за всі приголомшення. Можливо, так. Я думаю, що Дарквілл настав час переглянути вже. Думаєш, Єул треба? Так, я думаю, що Єул і тиснути в себе. Реально тиснути в себе. Проти Оркіда тисне в себе. Це вірне рішення. Ви, друзі, не забувайте, що ми дивимося цю трансляцію. За підтримки офіційного спонсора GGB, тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені команди. А з Єулом, ну якось розберетеся, в кого тиснути. Можна в себе, це завжди опція. Але можна і в опонента. Глянемо. Найн-клас це не розуміє, але ж, вибачте, ну у вас же більше, ніж Найн-клас, я сподіваюся. В кого освіта вище 9 класів? Ану, плюсаніть. Чо? А ми ще плюси не проходили в школі. Ми це знаки ще не знаємо. Та ні, я думаю, аудиторія Доти дуже вікова насправді. Ну, типу, що середній вік з кожним роком все більше і більше стає. Так, сокирками ще одна спроба з КТМК з гілок. Не вдалося це зробити, і вимушені відходити звідси. Ну, ось спроба була вийти, поки Блекінбар штормав в кулдауні, але ми бачимо, що команда праворуч просто згуртувалася, утримувала тут позиції. Більш того, не квапиться розходитися. Сеф там Шолоблейді мандрує, шукає, можливо, якесь потенційне вбивство для себе, але підставляється саме Брістлбек, а він може бути не найкраща ціль для нападу. Особливо, поки ще немає цього самого Сільверу. Поставили сентри, щоб перевірити, чи може SF туди проходити. Зрозуміли, що не варто навіть намагатися, і обрали більш обережну позицію. Міреска тим часом влучає укоріненням непогано. Вона сирені, там ще й пішла шкода від Брістлбека, заховали в результаті свого тіммейта, але не долі йому звідси вийти. Ще правда, контрініціює шторм, прилітає непоганий фір, пішов від Есефа також, перемикаються після Мірески. Сенткінга дуже швидко вбивають, але ось що робити з Брістлбеком поки що не зрозуміло. А ні, зрозуміло, Есеф продовжує його бити, лайфстіл не рятує в цій ситуації. Тільки Ноуан намагається звідси якось вийти, але натискається сліп. Нага. Вона не гинула навіть тут, правильно? Байбек, з байбеку прилетіла, там тір один стоїть, з байбеку. Її першу вбили, вона байнулася, прилетіла. Сент Кінг — це якийсь мем абсолютний. Він увірвався, щось побив руками, потім почав трясти хвостиком, виходить з приголомшення Бізмастер, накричав на нього, і Сент Кінг просто зникає. Ну, максимально не зрос. А ігнорувати СФ — це зрос чи не зрос? Ну і не без цього, дійсно, он Сент Кінг. Як же він махає цим хвостиком? Ну не пішло, що ти поробиш? Не пішло реально в цій грі. Крісталіс, ми бачимо, що коли розбили весь фронтлейн, то і кірі такого навіть міцного, як Брістлбек, не важко забирати. А далі, далі буде ситуація ще гірша насправді, тому що йому трошечки лишається, ну СФу, трошечки лишається до появи Сільверу. І там по завершенню БКБ, чи просто під якесь приголомшення, і Сільвером Брістлбека можна дуже швидко вбивати. Ну, так, дійсно. Все ближче і ближче до того, щоб зламати систему ці гравці команди Vision. Тому що завжди вони першу віддають, а потім дуже сильно знищують суперника на двох наступних. А тут відчуття таке, що гра планує до логічного завершення, де отак просто далі будуть сноуболити. Ну подивимося. Ой-ой-ой-ой, це Нован вийшов! Оце не очікував після байбеку відправлятися. І там подивись, скільки ХП залишається, немає наги сирени, можливо, без неї не захочуть битися, хоча герої сюди прямують. Брістлбек вирішив добити самотужки цього Рошана. Спроба буде поцупити Егіс, але приголомшення... А, він вкрав Егіду. Так і Брістлбеку до побачення тоді кажемо. СФ його просто забиває, перемикається також на МК, скидають його з гілки, шторм самотужки з цим впорався. От таким стрибком насправді забирає він ледве не останній шанс команди Сяйва закріпитися на цій мапі, тому що здавалося круто, вийшли непогана арена, непогане приголомшення від МК, а в результаті побачили, що навіть цього не вистачило. Є відчуття, що СФ після останніх двох файтів просто перестав поважати Брістлбека.
у нього ж цей Shadow Blade, він прям натякає на Сільвер проти Бріста. Чекай, він не летить в кур'єрі хіба? Ну, подивись, що у нього 2,5 тисячі на руках, і він тобі тут там закине. Я так розумію, що він просто батерфляє собі зараз придбає. І все, йому чхати буде до того Брісталбека, тому що, ну, за останні два файти стало зрозуміло, що не є проблемою ніякою Брісталбек. Ну так, ну, куди ще той Іглсонг у нього може бути? Думаю, що це просто буде батерфляй. Друзі, збір на ваших екранах, приходьте за QR-кодом, чи посилання зараз буде спамитися в чаті. Дуже дякую вам, всім, хто долучається до патронатної служби спецпідрозділу Тимура, ГУР, Міністерства оборони України. Дякую-дякую, це для військових, для українських військових, які отримали поранення, допомогти їм якомога швидше і ефективніше відновитися, то дякую всім вам, хто долучається до збору. Так, який артефакт, який взагалі що може врятувати зараз Radiant? Я думаю, є ульт тільки. На кожному. Ну, хоча б так. 5 юлів. В кого є змога Віндвейкер вийти, в кого немає, лишити юл. Нормальний фут. СФ не може тобі зашкодити, якщо ти літаєш в юлі. Та, насправді те, що він не збирає собі Сільвер, це навіть трошки дивно, тому що так, нагарчали там на когось. А, це Мірезка просто гуляла. Насправді і на попередній мапі було ж багато епізодів, де вона просто заходила і вже здавалося, що в цій локації знаходитися не треба. Вже тіммейти кудись пострибали далеко-далеко звідти, а вона приходить, там намагається щось знайти і гине. Та вона руйнула, так, я погоджуюся, вона руйнула як могла. Саме своїми переміщеннями по мапі. Якщо механічні саме скіли, ну там реально без шансів. Думаєш, ідеально все. Там, ну там без шансів краще зробити. Так, ну, ти... так. Є два варіанти. Кращий з них дати юл в суперника, але ну важко ідеально робити. Тому обрати можна стабільний варіант, це коли даєш в себе. От вона обрала нормально, тому претензій немає. Ну, стрибнув би вище голови, ну там заюлив би Тімбера, який Аганім активізував. Ну окей, тоді все. Ну тоді вже в зал слави доти. Не вдалося хоча б себе сейвити. То тут і цього немає. Тут реально цього немає, вона просто... Та вона просто гниє! Ну і нема захисних артефактів жодного. І наприклад? Ось він, цей блінк у неї лежить, ну... Юл. Юл. Глімер, я думаю, треба було зібрати в цій грі. Обов'язково для себе. Хоча ти не можеш ним тімейти рятувати, який під фокусом опиняється, тому що, скоріше за все, Shadow Demon нього свою ультимативну буде застосовувати. Але тобі ну, не треба турбуватися про тімейтів, які Black and Barry рано збирають. Ти турбуєшся про себе, в кого шторм постійно стрибає. І ну, такі от прості вбивства знаходить. Це велика проблема для гри, якщо у тебе саппорт просто не здатен пережити перший же стрибок ворога. І Титан в такій самій вразливій ситуації, насправді. Бачимо, що на Титана Шторм залюбки вривається і вбиває його. І Шторм просто з кожною хвилиною все страшніше стає. У нього з'являються гроші плюс левел, а якби в цій перспективі просто ще слабкіше виглядають тепер герої підтримки команди цієї Vision. Тому так, ситуація з часом тільки гірше для них стає. Ну, Віжена у них і нема на мапі, насправді. Там один якийсь вардик стоїть в глибині ворожої території, яким навряд чи вдасться скористатися, але скористалися тим, що Сундкін, в свою чергу, полишив базу, сили темряви, моментально на нього напали, нагарчали, набили. То виходить, що це команда Парі No Vision? Виходить, що так. На СФ, напад, СФ, БКБ є, у нього є Shadow Fiend, ой, Shadow Demon, який в беклайні стоїть. СФ трохи відходить назад. Пішов на кордон цієї арени, Шторм пролетів через всіх, нападає на Сенкіна. Той після байбеку, невже загине Сенкінг? Підтягнули ще до себе. Сенкінг, лоу хепешний. GG пишуть, тому що неможливо на це дивитися без сліз. Якщо ви вболівали за одну з команд, то я, наприклад, ні за кого не вболівав. Костянтин так само. Тому що там плакати? Я за Юлу вболівав. От, Юлу немає за кого.